А що ми отримаємо на заводі Малишева? Якщо такі гроші, вибачте, в прірву будуть, мені здається, направлені. Всім відомо, я нагадую просто, минуло колеги обладміністрації, коли керівник цього підприємства на трибуні звітував про кредиторську заборгованість понад 300 мільйонів гривень, про збитки підприємства по всім фондам, про заборгованість по всім фондам, про втрачені перспективи на світових ринках по своїм контрактам, про втрату кадрового потенціалу заводу. На цьому фоні за останні два роки на заводі реалізовано 6 об'єктів на загальну суму більш ніж 100 мільйонів гривень. Це ті необхідні речі, які потрібні для виробництва. Виробничий цех 175 та 240, центральна заводська лабораторія, база відпочинку Совіча, порівняйте з Суботіним. І це все з порушенням законодавства. Але ж цікаво, як це все реалізовувалось. Так, це відбувається реалізацією кишеньковим структурам, які підконтрольні керівництву завода і, на жаль, деяким керівникам Міністерства промислової політики. За вказаною схемою була, наприклад, реалізована база відпочинку, про яку я згадав. Вона була придбана за 19 мільйонів гривень. Такою, знаєте, фірмьошкою, яка зареєстрована за адресою завода, власником якого є перший заступник міністра промислової політики, пан Немилостивий. Сьогодні ця база вже виставлена на продаж за 50 мільйонів гривень. Це при тому, що криза і ціни зараз на нерухомість нижчі. Тобто її ще дорожче можна було тоді продати. Сьогодні лабораторія заводська, яка продана, в ній, як і раніше, розташована в цьому корпусі заводська лабораторія, і завод кожного місяця платить тепер уже новому власнику 600 тисяч гривень щомісячно. Скажіть, будь ласка, навіщо треба було продавати? Щоб потім новому власнику платити гроші державні, за які потім просять Кабінету міністрів. Мільйони гривень. Укладений контракт з поставки металу, який був темним, таким, знаєте, з самого початку. І що ви думаєте з таким товариством «Будгідропривод»? Засновник, заступник директора Волошина. На сьогодні по контракту збитки і в вигляді штрафних санкцій підприємству «Будгідропривод» від завода перераховано понад 2 мільйони гривень. Вибачте, на такі речі ніякого державного бюджету ніколи не вистачить. Тому треба міняти в певних випадках просто неефективний менеджмент. А від депутатів я хочу запевнити, що пріоритетами для нас були і будуть об'єкти соціально-культурного будівництва. Я сьогодні не буду анонсувати, але ціла низка нами внесена за рахунок фінансування стабілізаційного фонду. Це Євро-2012 і, безумовно, метрополітен. Вчорашня селекторна нарада республіканська показала, що дійсно над цією проблемою нам треба підсилити нашу депутатську участь, наш депутатський тиск. Дякую за увагу. Дякую, Валерій Георгійович. Дякую.